Дорожню карту майбутнього проєкту з відновлення зруйнованих або пошкоджених пам'яток культури обговорили у Львові. Там із архітекторами з 8 країн зустрівся виконувач обов'язків міністра культури та інформполітики Ростислав Карандаєв. До чого домовилися? І що потрібно нашій країні зробити, щоб долучити міжнародних фахівців, знає Вікторія Балицька. Українська культурна спадщина суттєво постраждала внаслідок війни. Пошкоджено 860 пам'яток, її кількість зростає. Надати допомогу готова міжнародна спільнота архітекторів із 8 країн. Дорожню карту майбутнього проекту склали у Львові під час конференції з фахівцями з Естонії, Литви та Румунії. Нас долучають до європейських процесів. І робиться це просто на прикладі України. Країни, які в цьому приймають участь, це архітектурні спілки країн Естонії, Литви, Швеції, Данії, Німеччини, Австрії, Італії та Румунії. Виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв висловив побажання щодо формату допомоги з боку іноземців. Дуже було б правильно сформувати інститут шефства, інститут патронатства, як то, наприклад, Міланська трієнале, як то, наприклад, Національний музей у Римі Максі. Міжнародні архітектурні інституції якраз і мають на меті поділитися з українськими колегами європейськими методиками, системами освіти та правовими механізмами у царині культури. Це може відбуватися на рівні розбудови спроможностей, на рівні підлаштування законодавства та на рівні обміну досвідом та знаннями стосовно культурної спадщини. Україні зараз вкрай необхідно перейти на європейські правові норми, адже попереду позови до Росії про відшкодування збитків, завданих військовою агресією українській культурі. Викликом є формування єдиної для всієї території України, але і спільної при тому з європейськими нормами методики оцінювання втрат, збитків, які ми зазнаємо внаслідок руйнації пам'яток. Поряд із відновленням зруйнованих пам'яток стоїть завдання збереження культурного надбання країни. І це стосується, зокрема, і музичного мистецтва. Це виступ 13-річного піаніста Данила Петрилка у щойно відкритому камерному залі імені Мирослава Скорика у Львівській музичній школі. Для мене велика честь заграти цей твір його і відкрити цей концерт. Я думав лише про нього, про Скорика. Згадував, як його був на його концерті, як він мені автограф давав свій. І я якби уявляв собі, як Мирослав Скорик писав цей твір. Камерний зал – це свого роду тренажер для обдарованих дітей. У ньому зможуть виступати понад 250 учнів школи. І зараз, під час війни, це неабияке досягнення. Це такі локації потрібні, перш за все, для тих діток, які ще не можуть виступати на великих концертних сценах і великих залах. А вони починають своє, так би мовити, свій шлях в музику з таких от менших залів. І великий обов'язок кожного з поціновувачів музики, з патріотів України – продовжувати велику справу, яку розпочав маестро, нести українську музику світом, нести її для українських дітей. Культура набуває великої ваги під час війни, адже підтримує бажання жити і дарує емоційне піднесення. Вікторія Балицька, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».